Поговорити сьогодні в наших 5 хвилинах, присвячених вашій безпеці за кермом, ми будемо з'ясовувати, чи правда, що антиблокувальна система Гальм подовжує гальмівний шлях, і як із цим боротися. Багато хто із водіїв, особливо недосвідчених, вважає, що якщо у машини є АБС, то тільки це гарантує вам те, що не буде зіткнень, не буде аварій. А якщо є ще й ЄСП, то взагалі можна не звертати уваги навіть на знаки, машина все автоматично зробить сама. Але виявляється, що в цю гру треба грати удвох. До того ж, на долю водія припадає чимало серйозної роботи. Але перед тим, як ми все-таки з'ясуємо, хто ж більше повинен працювати в цьому авто, АБС чи водій, давайте згадаємо, як працює антиблокувальна система Гальм. Коли електроніка розпізнає, що одне із коліс починає блокуватися, вона скидає тиск в гальмівній системі у контурі, таким чином відпускаючи це колесо і даючи йому можливість прокручуватися. Завдяки цьому машина лишається керованою, колеса не блокуються, і ви можете об'їхати перешкоду, чи це дозволяє на слизькому скоротити гальмівний шлях, але тільки за певних умов. Є одне дуже суттєве правило, яке дозволить вам витиснути максимум із АБС і скоротити гальмівний шлях. Це означає, що тільки но ви потрапляєте на слизьку поверхню, відчуваєте, що АБС починає спрацьовувати, тиснути на педаль треба з такою силою, з якою ви зазвичай не тиснете. Так міцно бити по педалі, ніби ви збираєтеся її зламати, бо інакше ефективність гальмування буде не тією, на яку ви сподіваєтеся. На сьогоднішній день всі автомобілі Шкода оборудовані антиблокувальною системою тормозів АБС, крім автомобіля Шкода Фабія, в якій антиблокувальна система йде либо в пакеті, как опция. Стоимость ее порядка 3277 гривен. Эта система очень нужна, то есть она позволяет во время экстренного торможения управлять автомобилем, то есть и тормозить, и уходить от удара. То есть при том, что если эта система стоять не будет, то есть куда бы вы руль не поворачивали, то есть машина будет идти все равно прямо. Як на мене, це неймовірно корисний винахід. Про нього водії мріяли, особливо взимку, десятками років. І ось тепер цей янгол-охоронець є в багатьох авто, навіть в дуже недорогих, що, як на мене, дуже корисно для безпеки. Бо пам'ятаєте, раніше, наприклад, коли колеса блокувалися, ви розуміли, що потрапили в пастку, не можна було натискати на гальма у будь-якому віражі, особливо в слизькому, тому що ти одразу вилітав з дороги. Тепер все це дозволено. І навіть коли ти міцно тиснеш на педаль гальм, машина лишається керованою. Хоча навіть у такої ідеальної техніки, як АБС, є певні недоліки, бо багато азійських моделей, а в принципі, як і деякі європейські машини, дещо історично реагують на ямки. Тому що коли ти починаєш гальмувати на ямках, електроніка розпізнається як слизьку дорогу, починає вмикатися АБС і таким чином втрачається взаємозв'язок, ось це порозуміння між водієм і авто. Знову ж таки, подовжується гальмівний шлях. Тому намагайтеся не гальмувати на ямках і шукати для цього більш-менш рівні місця, якщо не хочете отримувати такі негативні емоції. Хоча на ось такому чистому льоду, я скажу, що машина без АБС гальмує навіть краще, ніж машина з АБС. Справа в тому, що без АБС, коли колесо заблоковано, вона збирає перед собою бруд, піщинки, і за рахунок цього гальмує. Машина з АБС просто перекочується через це, виїжджає на чистий лід і сковзається далі. Тому в таких умовах треба пам'ятати про дуже важливе правило. Треба тиснути дуже сильно на педаль і не боятися, коли вона вібрує і відштовхує вашу ногу назад. А ще, наприклад, можна добряче злякатися, коли ви після сухого асфальту вистрибуєте випадково на узбіччя, там, де ґрунт. Тобто тут ви розумієте, що машина не зупиняється, навіть здається, що ще сильніше прискорюється, неприємні відчуття, але думаю, що в цьому переліку це, мабуть, останній пункт, тому що взагалі в усіх інших умовах АБС дуже сильно допомагає, треба тільки вміти користуватися цією електронікою. Тому наостанок декілька дуже важливих правил. По-перше, не бійтеся дуже сильно тиснути на педаль гальм. Чим вище зусилля на педалі, тим менше гальмівний шлях. Знову ж таки, не забувайте, що треба гальмувати
добре знайомим нам дідівським способом. Тобто не просто натиснув і тримаєш, а бити і відпускати. Чим частіше ви це робите, тим більше шансів, що зупинитися перед перешкодою, а не в перешкоді. А ще не забувайте, що якщо ви все-таки хочете об'їхати перешкоду, то перед поворотом відпустіть педаль гальм. Привчіть себе це робити, тому що це дуже-дуже важливо для вдалого маневру. Нагадую, що з вами була безпека, правдами і неправдами. Ми з'ясували, що ОБС – це неймовірно корисна техніка. Побачимося дуже скоро.